В Ужгороді нині відбулися урочистості з нагоди Дня прикордонника України. Дата свята обрана не випадково. 30 квітня 1918 року армія УНР звільнила велику частину Донбасу і вийшла на міжнародно визнаний кордон Української Народної Республіки. В офіційних заходах на площі Народній взяли участь, зокрема, представники влади різних рівнів, силових та правоохоронних структур, священнослужителі, військові капелани та громадськість. Є на весь світ відома фраза прикордонника про русський корабль. Я хочу побажати, щоб саме, як в цій фразі сказано, щоб оця сила духу, ця сміливість і цей героїзм був у вас завжди. Щоб він був результативним. І хочу вам подякувати за ту службу, яку ви сьогодні несете, тому що прикордонники – це ті, хто перші прийняли бій, прикордонники, які виконували всі бойові завдання і в мирний час, а у військовий час вони виконували ці завдання найрезультативніше. Прикордонники одними з перших стали на захист країни під час повномасштабного вторгнення РФ. Невтомно тримали оборону державних рубежів та донині боронять нашу незалежність. Відтоді вони щодня проявляють свою мужність, героїзм та незламність. Бажаю вам здоров'я міцного, щастя людського, успішного виконання поставлених усіх завдань, щоб працювали на благо нашої незалежної вільної України. І наступний день прикордонника ми згадували про те, що була війна. Все буде Україна. Віримо в перемогу. Слава Україні! Щодня воїни-прикордонники не тільки захищають державний кордон, але й разом із силами оборони та безпеки боронять Україну на різних напрямках фронту. Андрій Крамар – прикордонник зі сталевою волею та сильною вдачею. Під час виконання бойового завдання на одній з позицій старшого солдата Андрія Крамара було тяжко поранено. Було тяжко, скажімо. Було дуже тяжко. Бої тоді і зараз нелегко хлопцям. Треба виконувати всім свій конституційний обов'язок чоловіка. І я сподіваюся, що ми такої переможемо. Ми вистоїмо. Це буде найбільша перемога для нас. Щоб ми вистояли, щоб ця війна закінчилася для нас. На добре, щоб хлопці повернулися всі живі, здорові до сімей. Тому що заради сім'ї ми стоїмо. Насправді, мені здається, станом на сьогоднішній день служба жінці у війську, вона стає набагато легшою і вона покращується. Тобто зміни ми відчуваємо. Боротьба жінок, які беруть безпосередню участь в зоні бойових дій, вони роблять все для того, щоб ми могли, жінки тут, в тилу, також стверджувати себе і займати посади, які раніше жінки не могли займати, на жаль, в армії. Але, в принципі, це все покращується, на мою думку. Посадовці відзначили військовослужбовців Чопського та Мукачівського прикордонних загонів, а також окремої авіаційної екскадрильї, зокрема тих, які захищали Україну на передовій. Подякували за службу та вірність присязі. Всі вони справжні герої нашої країни.